Діти-скаути з усієї країни зібралися на Лисій горі у Васильівці, щоб взяти участь в експедиції-практикумі. Вони розкладають намети, облаштовують побут і знайомляться одне з одним. За традицією, експедиція починається зі зборів та підняття прапора України. Після офіційного відкриття час вечері. На столі картопля. Сьогодні ми на ужин готуємо тушену картошку з салатом. Ми вже якби обустроїли свою територію, украсили її. Ми зробили стіл, зробили душ і зробили доски для об'явлень. Кожен загін облаштував власне туристичне містечко по-своєму. Тут є все, що потрібно для життя. Таке приспособлення, щоб мити руки, зробили своїми руками, виробили з дров спеціальних і забили в землю. Можна отак от відкручувати легко, легким рухом руки і спокійно мити руки. От. І вмиватися теж можна. Скаутську експедицію «Практикум» для школярів організовує обласний центр туризму і краєзнавства. Цього року організація взяла участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто» і отримала грант обсягом 54 тисячі гривень. На ці кошти придбали туристичні набори – похідні рюкзаки, спальники, килимки та намети. Скаути одразу випробували обновки. Я уже достаточно опытная, 3 года в скаутинге, побывала в многих лагерях. Палатка достаточно удобная, она, по-моему, на 3 или 4 человека, складывается достаточно быстро. И да, я уже жила в таких палатках. Очень хорошо держит дождь и от ветра тоже хорошо защищает. Автори проекту кажуть, такі туристичні набори необхідні для дітей, які захоплюються скаутингом. Нове спорядження ще не раз стане у нагоді. У нас є девіз «Нет плохой погоди, есть плохое снаряжение». И вот спасибо этому проекту для того, чтобы немножечко нам помог в том, что у нас теперь есть хорошее снаряжение, чтобы ребята ходили в поход, познавали свою страну, свой родной край, потому что туризм есть самая эффективная форма познания своей родины. И из этого исходит и патриотические ощущения. Всього в скаутських зборах цього року взяли участь близько 180 дітей. Настолько организаторы этого гранта ярко рассказывали и убедили комиссию, что мы решили расширить наши рамки и не ограничиваться только городом Запорожья, а уйти уже и в область. Понравилось то, что дети изучают историю, устраивают соревнования, учатся чему-то новому, находят друзей. При этом это дети со всех уголков Запорожской области. Поэтому мы считаем, что этот грант – это как бы наша инвестиция в будущее развитие нашей молодежи, которая у нас прекрасная. Протягом 3 днів діти тут будуть вчитися не тільки, як орієнтуватися в лісі, розпалювати багаття і ставити намет, але й як допомагати одне одному. Моя скаутська життя навчила, можна сказати, виживання, але виживання не тільки в умовах середи, іменно такий ліс, якісь степі, а в умовах ще людей, але не тільки виживання, а вміння дружити, любити. Євгенія Маловік, Андрій Снісаренко, ТВ5.